Східний в центрі Олександрія, центральний місто Кропивницький і західний нібито буде Голованець, тому що він так географічно розташований. Понімаєте? Навіть і адміністрація Голованська працює над цим добре. Вони над цим працюють, щоб був і адміністративний центр там був, і госпітальний округ. Ну, Новоукраїн, вибачте, Новоукраїнка зараз перетягує Голованівськ в зв'язку з тим, що в них громада, і швидше йде темп економічного розвитку. Да. Ну, Гриша, ну що ми предпринімаємо? Що ми ви хоч там якось фіксируєте, а то ми балакаємо перший, вторий. Фіксується відеофіксація. Потім складеться все в купу та й все. Голова громади повинен бути з капітанки. Якщо люди бояться, вони повинні забезпечити. Дивіться, я пояснював людям так. Ви не заходьте в вибори, ви ще до виборів треба дійти. Нас, капітанки, кажуть три шляхи. Перший – пристати на пропозицію Побузького. Другий – пристати на пропозицію, ну, допустимо, Голованівського. До один. І третій – самим бути ініціатором, створювати свою громаду. Тобто ми можемо подати і запросити там Липовенка, Вишнівату, і там Побузька чи що. У нас є вибор. Я роблю це, я стараюся, я доб'юся, для мене напрацюємо стільки. Все впирається в адміністрацію. Ми потім різниця тут від перестановки даних сума не міняється. Якщо люди бояться, то капітанська громада з їхнім головою громади. А при чому всі йдуть на вибори? Наприклад, от ви кажете тільки один, щоб було кілька сіл і один поселок. Тобто от набрати вони бояться, дивіться. Сіл, а вони будуть мати свій депутатський корпус і будуть как би. Наприклад, пояснюй так. Шановні, дайте я, будь ласка, три слова. Не путайте і не заплутайте людей. Люди бояться. Тільки що було сказано, я ще раз повторю. Людям нема що боятися, тому що прописується після того, як іде попередня згода, прописується статут громади, прописується робочою групою спільною. Перспективний план розвитку, план намірів, дружеська угода. Нема різниці, як вона називається. Воно прописується в книжці. Підписується однаковою кількістю людей. 10 чоловік з Побузького, 10 з Липовеньок, 10 з Капітанки, 10 з Люшніватий. Ці люди всі підписують, скріплюють діючі голови, підписують своїм підписом, ставлять печаті діючих громад. І воно має законну юридичну силу. Ніхто не має права, людина боїться. От, ну я зараз підніму руку, а завтра ви закриєте школу. Ні, якщо тут написано, що школа повинна робити, і в 2020 году її повинні зробити капітальний ремонт, то воно не обсужденню не підлягає, воно повинно виконуватись. А ця фраза «люди бояться» – це просто ми людей заводимо в оману і говоримо ні о чому. Не об'ясняє, друге. Це просто причина, чого вони не хочуть. Ви прийшли, сказали, що бояться за свої робочі місця. Вони звикли, знають, працюють. Зібралися і сказали, ми хочемо, щоб в нас була школа, стадіон, садик, Дом культури, ну, сауна і бар. Ну, все, написали, прописали. І нема тут нічого страшного. Що тут непонятно? Негласно, адміністративний тиск. Що ви не потеряєте нічого. Ваші бюджетні кошти, які будете мати, от, що ви плануєте, окремо для вас збережеться. Якщо треба, щоб депутати селищної ради збирали людей по домах, де хто живе, і розказували. А нам не треба розказувати, ми це все знаємо, ми вже побачимо результат, нам треба приєднати до себе людей. Я, наприклад, не знаю, хто в мене депутат. А, ну це другий момент. Не знаю, хто мій депутат. Я його і не бачу. Я його в очі не бачу. Далі говорить. Давайте по факту. Хто зараз може взяти ініціативу на зібрання капітанського відповідальний за те, що такого-такого числа капітанські депутати зберуться в якомусь там клубі, в нас там, без різниці. На сьогоднішній день я ще не можу сказати. Ну так давай вирішуємо, почекайте, ну давайте якось їх збирати, проводити треба донести, треба почути, можливо, що не пробувати. Якісь елементарні речі вперлися, вони запрекали, і вони собі там вступаряться. Давайте їх вирішуємо. Приносите кожу. Капітанська зараз. Ми тянемо час. Микола Іванович, ми зараз тут будемо обговорення робити, потім там будемо робити, потім там місяць пройшов. Далі щось помінялось, лише місяць пройшов. Опять людей будемо збирати. Давайте реєструвати, перереєструвати, а потім вибори, трах, бах і все. Ми на кожні людей збираємо капітанських депутатів. Хто бере на себе відповідальність за те, щоб зійшлися капітанські депутати? Давайте з цього почнемо. Чітко, по факту. Григорій,
Петрович Вікторович. Я можу приймати участь. Я їх всіх знаю, бо я з ними всіма спілкувався. Хто ще? Декілька чоловік, які будуть паралельно працювати, зібрати тут, давайте тут зберемо. Капітанський депутат. Він запросить активістів. Та не треба активістів, тільки депутати. Нехай ми 12 чоловік не зберемо, зберемо 9, зберемо 8. Це теж результат. Шановні, якщо, Ігор, я трохи не согласен з тобою. Якщо збирати депутатів, то збирати чисто депутатів окремою кучою, не робити бардак. Прийшло 10 чоловік з посілка, там 5-7 чоловік зібралися, сіли за круглим столом, обговорили виступ. Ми робили їм запрошення не один раз. Ми до себе запрошували. Ні, ну запрошення. Якщо під'їхати, вода. Ну ти ж можеш під'їхати. Варіанта, шановні, варіанта два. Або збирати сходку села і запрошувати туди і депутатів, і цей же центр розвитку, або збирати депутатів, спілкуватися напряму з депутатами. Їхні депутати і наші депутати зібрати. І вислухати їхні аргументи, чому ви не хочете. Бо люди тоді вияснили, що вони бояться районну владу, бо їм сказали, що не буде влади. Дивіться, можна я запитати своїх? Ні школи, ні депутати. Треба обідати їх, що який ви маєте інформацію. І все ж іде. Все, капітан, треба робити.